Серед інших тропічних фруктів манго вважається найпопулярнішим. Батьківщиною манго вважаються тропічні ліси, проте у Індії і Пакистані манго – національний продукт. Манговий сік можна використовувати в якості маринаду, тому що він покращує структуру м'яса. В деяких країнах існує традиція дарувати найкращі плоди манго високопоставленим людям, а також друзям. А вже за мить у Витребеньках кухар розкаже, чим почастувати друзів на цих вихідних.